Ця країна існує у своєму поточному вигляді більше 1000 років. І цього часу було цілком достатньо, щоб стати однією з найвпливовіших у світі. І тут закарбувалися свої традиції, міста заповнилися своєю приголомшливою архітектурою, а в людей сформувався свій специфічний гумор. Ця країна була флагманом у підкорюванні океанічних хвиль, а зараз є флагманом у їхньому створенні. Зі своїми неймовірними Гогвартсами наяву є флагманом у сфері освіти. І це, бляха, ніяке не кіно, а просто звичайний навчальний день у одному з оксфордських коледжів. Скажімо так, в мене столовка в університеті була трохи простіша. Та флагманом у допомозі Україні. We're looking to support not just Ukraine today, but obviously more in the medium to long term. Тож я вирушив у цю подорож, щоб спробувати з усім тим порозбиратись та показати вам справжню Англію. Англія славиться не тільки своїми футбольними командами, які тут є майже на кожному хуторі, а і своїми музичними гуртами. І я вирішив, щоб додати цьому відео трохи інтерактиву, буду у кожному місті, яке відвідуватиму, згадувати якихось виконавців або гурти, які звідти походять. І почнемо ми з Лондона. Щоправда, в столиці просто очі розбігаються, кого згадати, але якщо формувати якийсь особистий топ-3, то хай це будуть Jungle, одне з головних відкриттів останніх років, Mumford & Sons, і, щоб додати чогось більш олдскульного, Iron Maiden. І на цій ноті вирушаємо у нашу мандрівку. Починається все з того, що ми, дочекавшись ясної погоди, вирушили із моїм товаришем Ігорем, який у справах був у Лондоні, у невеличку автомобільну подорож вихідного дня. Міські декорації буквально за півгодини змінилися на надзвичайно зелену англійську сільську місцевість. І з урахуванням того, що для нас обох це був перший виїзд до Англії за межі Лондона, це було вельми контрастно. Невдовзі ми дісталися південного узбережжя, запаркувалися і пішли дивитись на одну з найвизначніших природних особливостей Британських островів – крейдові скелі, що нависають над англійським каналом або, як кажуть французи, Ла-Маншем. Це найпопулярніший напрямок для того, щоб вирватися на переродку серед лондонців. Вони сюди приїжджають ходити вздовж обриву, лежати вздовж обриву, або, найбільш англійський рівень, орендувати вінтажний Range Rover та їздити вздовж обриву. Хоча за альтернативного розвитку подій такої можливості могло б і не бути. Після Першої світової забудовники викупили цю землю, коли ціни впали, з планом звести тут котеджне містечко. Але громада приколу не зрозуміла, скинулася фунтами та викупила землю взад. Хоча не знаю в цілому, чи кмітливою ідеєю було б тут щось будувати. Судячи з усього, ці скелі час від часу обвалюються, бо ось тут є дорога, яка була, а там вона вже не є. Найвідоміша частина цього узбережжя – це серія схилів під назвою Seven Sisters або Сім сестер, під які за відтоку можна спуститись та пройтися трохи пляжем. Та, чесно кажучи, я не знаю, що ще можна розповісти про це місце. Білі скелі, зелена трава зверху і ось такий кам'яний пляж знизу. Давайте краще трохи про те, що це в мене за таке горнятко продакт-плейсменту в руці. Ввімкніть свою уяву, увімкніть ваші смакові рецептори, оскільки ми запрошуємо вас на неперевершену подорож до англійського світу чаю. Відчуйте ніжність, елегантність та чарівність, які притаманні лише чарівному бренду True English Tea. Окей, давайте відкинемо телерекламну крінжу. Це англійський чайний бренд, який підтримав мою подорож сюди і також є постійним меценатом благодійного фонду «Громадянин». А також в них доволі крутий Ерл Грей. За всі ці три факти їм вельми подякував і рушаємо далі.
Рухаємось далі вздовж південного узбережжя та невдовзі прибуваємо до морського міста під назвою Брайтон-енд-Хоув. До 97-го це було насправді двома містечками, що об'єднались в одне з майже 300 тисяч мешканців у сумі. І здебільшого його називають просто Брайтон. Але, як там що, історія поселень на цьому березі сягає ще першого тисячоліття, та в сучасній історії це насамперед світле курортне містечко, яке в народі називають Лондоном у моря. Бо сюди на вихідні та різні тусовки люблять заїжджати столичні, а британські зірки купують тут собі нерухомість, яка в середньому є однією з найдорожчих королів. Та, звісно, у місті є своя чудова футбольна команда, та звідси походить низка доволі відомих музикантів. Топ-3 з того, що слухаю я, це The Cooks, Royal Blood і Fatboy Slim. Но топ-3 архітектурних пам'яток – це, по-перше, шикарна королівська резиденція, яку за чутками під час Другої світової Гітлер особистим наказом волів не знищувати бомбардуванням, бо планував зробити її своїм британським штабом. По-друге, це довжелезний та теж королівський пірс, який вважається найгарнішим у Англії і є єдиним пірсом у королівстві, що числиться як архітектурна пам'ятка першої категорії. Ну а по-третє, ось цей 160-метровий прутень із летючою тарілкою, що раз на півгодинки по ньому піднімається та опускається над містом. Його відкрили у 2016-му, коштував проєкт 46 мільйончиків британських фунтів, і його реалізовувала та сама команда, що відповідала і за лондонське око. Звісно, у такої нестандартної атракції було чимало опонентів, які вважали, що вона псуватиме краєвид міста, але, як ви бачите, її збудували, і всередині тарілки зараз панорамний бар, вхід до якого коштує в районі 20 фунтів, і який по факту став з відривом найкращою сансетішною у місті. Та з'ясувалося, що бронювати місця на цю штуку треба за добу до її відправлення. Тому сансет сьогодні з Брайтонського пірсу. Якщо чесно, саме місто не те, щоб сильно вартувало, щоб спеціально сюди їхати. Ми просто були поруч у Seven Sisters і вирішили для галочки сюди зазирнути. Це дійсно курорт, начебто непоганий для тих, хто любить всілякі затоки та чорноморські. Другий день розпочався із дороги до регіону Дорсет за трохи менш приглядної погоди та сніданку у черзі до парому, що діставить нас на півострів Пурбек. Цей півострів славиться своїм мальовничим південним узбережжям, яке є першим в історії природнім об'єктом спадщини ЮНЕСКО у Великобританії. В Англії іноді трапляються просто дивовижні контрасти. Наприклад, на паркуванні на нашій наступній локації стоїть плюс-мінус сучасний паркомат, який приймає тільки готівку і тільки монетами. А за рогом стоїть просто супер автентичний старовинний паб, який, в свою чергу, приймає тільки картки. Сикотний прохід, я вам скажу. Але краєвид того вартує. Ці крейдові скельні формування називаються Old Harry's Rocks, або скелі Старого Гаррі. Версії, хто це такий, дві. Перша – це якийсь старий пірат, який тут базувався. А друга – це те, що старим Гаррі у народі називають диявола, який за прадавньою легендою спав на цих скелях. Але хто б там на них не спав, це надзвичайно мальовниче місце, яке є частиною так званого узбережжя юрського періоду. І ось цей крейдовий рельєф мене вразив набагато більше, ніж знамениті Seven Sisters. Цікавий факт про ці скелі – це те, що під час Другої світової війни англійські пілоти-винищувачі відпрацьовували на них свої вміння з влучності. Тобто, можна сказати, що цей рельєф теж долучився до боротьби з фашизмом. А зараз тут свої навички фільмування відпрацьовують пілоти дронів, навички керування човнами, пілоти водних мотоциклів та різного роду байдарок, а свої навички прогулянок вузенькими скельними стежками відпрацьовують різного роду пришелепкуваті мандрівники.
Від моря рухаємось на північ Дорсета. Це такий здебільшого сільський та провінційний район, який якнайкраще характеризує справжню негламурну Англію. Ну що, пане водій, як тобі місцеві country roads поза межами Лондона? Ми зараз звернули на менші B-roads, це такі другорядні дороги тут. Я б сказав, що якість в них суттєво гірша, ніж у доріг в Україні після великого будівництва. Скільки тобі Зеленський заплатив? Зізнавайся. Все чекаю. І поки ми неспішно рухаємось на північ англійськими B-roads, пару слів про тих, хто таки насправді підтримав цей випуск фінансово і також є незмінним компаньйоном у мандрівках. Мова, звісно, йде про Hotline Finance. Онлайн-сервіс страхування, на якому ви можете дуже зручно і швидко оформити собі зелену картку, туристичне страхування або автоцивілку. І найголовніше, що це не страхова компанія сама по собі, а агрегатор, який збирає найвигідніші пропозиції. А ще вигіднішими їх можуть зробити ось мої промокоди, які дають додаткову знижку. Посилання на все це добро знаходиться у описі цього відео, і дуже їм дякую за те, що вони продовжують підтримувати український контент. Ну а ми з вами повернемось до англійських другорядних доріг. Хитросплетінням англійських другорядних доріг та селищ ми примчали до однієї з найзагадковіших рукотвірних пам'яток Англії, про яку досі достеменно невідомо, ким та навіщо вона була збудована. Ні, Стоунхендж – це попса. Є тут дещо трохи цікавіше. Під зеленою травою Дорсетщини та, в принципі, по всій Англії часто знаходиться білосніжна крейда. Тому цей велетенський пан у бойовому настрої не намальований, а прям вирізаний у схилі. І це не щось сучасне, перші згадки про нього зустрічаються ще у 17 сторіччі. Існує дві версії походження цього арт-об'єкту. Перше – це те, що прадавні мешканці цих країв так зобразили Геркулеса. А друге – це те, що десь у 17 сторіччі хтось просто по приколу виклав це крейдою на горі. І, як на мене, обидві версії просто шикарні. Де б ще, як на цій локації, я зустрів дівчину, яка переїхала з Харкова і теж приїхала помилуватися цією прекрасною пам'яткою. Як вам в цілому враження від цього арт-об'єкту? Я без окулярів не побачила. Ось. Дуже вражена. Це місце ніби створено для різного роду конфузних та анекдотичних ситуацій. Наприклад, німкені, що приїхали на нього подивитись, не змогли нічого сфоткати нормально на айфони, тому попросили мене ейрдропнути їм, що я там наклацав зі свого дрона. Це, можна сказати, був перший дікпік, який я коли-небудь кому-небудь відправляв. Знаходиться цей Геркулес над невеличким містечком під назвою Церн-Абас. Це зовсім невеличке англійське село із фактично однією вулицею, якою можна гуляти. І здавалося б, людям має бути трохи прикро, що в них начебто доволі симпатичне містечко із якимось дуже старим аббатством, із крутою архітектурою, пабами тощо, але всі сюди їдуть, тому що тут крейдою викладений мужик із здоровезним піструном. Але тут до цього ставляться по-британськи іронічно. На честь гіганта називають паби та, ба більше, проводять справжні тематичні фестивалі. У 2008 році його трохи підмалювали крейдою, щоб туристи могли краще його роздивитись, бо якою б дивною не була ця пам'ятка, її тут дуже люблять і ніби підтверджують слова Дар'ї із попереднього відео. Це наше, це місцеве, це ком'юніті, ми його нікому не віддамо. Розумієш? Wow. Взагалі по всій Англії можна знайти чимало такої от вирізаної крейдової графіки, але саме гігант з Церну є найбільш екстравагантним зразком. Від видатних англійських витворів мистецтва приїхали до видатної англійської архітектури. Точніше, однієї конкретної вулиці, що називається Голд Хілл.
На перший погляд, це нічим не відрізняється від інших типових англійських селищ, але це насправді дуже і дуже символічне місце. Ось цей підйом у невеличкому містечку Шафтсбері є одним з найбільш впізнаваних в усій Англії з його бруківочним покриттям, що лежить тут десь з 13 століття, із традиційними домівками та краєвидом на зелені схили. Справа в тому, що тут колись зняли якусь суперпопулярну рекламу хлібу, яка довгі роки вважалася найкращою в історії Англії. It was a grand ride back, though. I knew Baker'd have kettle on and... Тому ось цей краєвид є таким рідним та знайомим кожному англійцю. Це прям такий концентрат автентичної Англії. Середньовічна архітектура, зелені Ролінг Хіллз та пасмурне небо над ними. І тут я спробую спонукнути вас написати щось у коментарі. Яке конкретне місце в Україні ви б показали іноземцям, щоб описати нашу краєвидну красу? Мені, наприклад, першим на думку спадає Синевірський перевал. Ну, що стосується Шафтсбері, то окрім тієї знаменитої вулиці, робити тут рішуче немає чого. Тому ми зібралися і поїхали до найближчої залізничної станції у місті Солсбері. Воно славиться тим, що тут знаходиться найвищий шпиль в Британії та тим, що це найближче місто до того самого Стоунхенджу. Тут ми і завершили день у локальному пабі, в якому все як тут заведено. Місцеві, музичний апарат, снукер на телевізорі та жодної їжі, окрім англійських чипсів та якихось булок, зате просто приголомшливий вибір пива по 5 фунтів. Тому на вечерю в нас була місцева пінта, яка, до речі, є половиною дозволеної норми, щоб сідати потім за кермо. На цьому, власне, ми і розпрощалися. Ігор завершив свою подорож вихідного дня та повертається до Лондона, а я вирушаю на потязі до своєї наступної локації. Я переїхав до невеличкого чарівного міста Бат. І що це і навіщо, ми розберемось трохи згодом, а спочатку традиційна невеличка оглядова пробіжка містом. Це місто з населенням близько 100 тисяч мешканців вважається одним з найбільш, так би мовити, англійських в усьому королівстві. Це за сукупністю клімату, краєвидів навколо, ритму життя та, звісно, історії та архітектури. Тут є величне аббатство, в якому ще у першому тисячолітті провели першу в історії Британії коронацію, після того всі вони проводились у Вестмінстері. А назва міста насправді читається не Бат, а Бет і перекладається як ванна або купання, бо основним містоутворюючим підприємством були прадавні римські бані, що збудовані на тутешніх термальних джерелах та зараз є головною місцевою пам'яткою. Ну, з музичних надбань звідси походить такий гурт Tears for Fears. І деякі з їхніх пісень ви, можливо, вже колись чули. У цій подорожі я намагався мінімізувати готелі не тільки щоб зекономити, а й щоб якомога більше заглибитись у побут та справжнє життя у Англії. І у Бафі в мене була надзвичайно затишна вписка на верхньому ярусі мансардного поверха у одній дуже незвичайній будівлі. Колись це була якась церковна школа, яку згодом переобладнали під квартирний будинок. Після такої перебудови тут вийшли невеличкі та дуже затишні апартаменти, одні з яких орендують мої харківські знайомі Дмитро та Юля. І я вирішив у двох словах поцікавитись, як їм тут живеться у порівнянні з Харковом. Та як живеться? Он тут, бачиш, як люди, ніхто нікуди не спішить, вони завжди затримуються, завжди полюбляють пити чай, та все в них гаразд. Не те, що в нас. Потрібно кудись біжати, чи
кудись поспішати, завжди бігти, щось робити. Дмитро, власне, працює тут у тому самому бренді TED, і ось ще одне горнятко продакт-плейсменту у якості підтвердження. І він познайомив мене із Фіном Одрісколом, одним із топ-менеджерів компанії. І він, в свою чергу, запросив мене до місцевого офісу бренду та розповів про те, як компанія вирішила підтримати Україну поза межами благодійності у традиційному донейтному сенсі. When the war started, we developed a product specifically that will be a produce of the Ukraine that we will then support by exporting out of Ukraine and bringing into the UK and indeed into other markets across the world. So basically, one of the most English products, Correct. Which English people consume, Yep. is actually made in Ukraine. Absolutely. I mean, to put it into context, in the UK we drink over 100 million cups of tea a day. If we can just get a proportion of that out of Ukraine, I'd be very happy, not just for my brand, but also for the Ukrainian market. We bring in the bulk tea coming in from the major tea growing areas, predominantly Sri Lanka. We'll bring it into Ukraine at an additional cost. And then in Ukraine, we will get it packaged and blended, and then we're exporting it out on trailers into Europe and indeed into the UK. And does it make it more affordable than producing it somewhere in Europe? No, completely the reverse. With everything that's going on, you've got to realize that now for us to bring a container or a truck out of Ukraine is roughly about 4 times more than what it was pre the war. Wow. And do you think that this will be profitable in the long term, or you just do it because why? For us, it's about really supporting Ukraine. That is us. That's what we are. That's what we stand for as a company. That's what I stand for as an individual, and that's what we stand for as a brand under TED. So for us, this is all about supporting Ukrainian families. Not only through charity, but also through giving jobs. Correct. І мене без жодних рекламних упереджень щиро вразила ця історія, бо це чи не найкращий спосіб і підтримати, і продовжити стосунки між країнами у довгостроковій перспективі. Окрім допомоги від приватних компаній, Баth в цілому став одним із міст, в яких дуже завзято приймали українських переселенців. І гуляючи його вулицями, я чув українську навіть частіше, ніж у Лондоні. А давно тут живете? Один рік. Від початку війни. І як вам подобається? Клас. Ну, гарного вам дня. Цих кумедних дівчат, що приїхали з Києва навесні 22-го року, я зустрів, прогулюючись у парку біля однієї з найвідоміших споруд у Британії. Це комплекс із 30 поєднаних між собою житлових будинків, які спочатку називалися просто «Місяць», але потім там у 19 сторіччі пожив хтось із монархів і його дуже спритно перейменували на, відповідно, «Королівський місяць». У Баthі в цілому чимало подібних поєднаних між собою ліній будинків, що немов якісь вапняні рептилії тягнуться вздовж доріг і тим самим формують унікальний вигляд міста. І недарма увесь його центр внесений до списку спадщини ЮНЕСКО, а в Британії Баth негласно вважається головним центром георгіанської архітектури. Окремим пунктом до списку ЮНЕСКО внесені ті самі римські бані, і на вихідних, щоб зазирнути у їхні термальні надра, тут збирається справжній аншлаг. Та відлистувати 23 євро, ще й відстоювати чергу, щоб подивитись на якісь прадавні баньки, в яких парилися якісь римляни – це не зовсім мій стиль. Взагалі, на мій особистий смак, окрім загальної архітектурної картинки, у місті дивитись особливо немає на що. Є ще музей Джейн Остін, є, звісно, сучасніші термальні центри, щоб відповідати назві міста, та в цілому Баth доволі консервативне та майже ідеальне місто, яке псують хіба що величезні гори сміття, які іноді збираються біля будинків, адже сміття тут вивозиться раз на тиждень, і мешканці просто виносять його на двір, аби воно не накопичувалось вдома. І це взагалі одна з головних побутових проблем у різних містах Англії, що не дуже вписується у їхню утопічну картинку. Баth справді дуже комфортне, зелене і зручне для життя місто, але окрім як жити, робити тут особливо немає чого. Проте звідси можна вирушати у одноденні подорожі до різних цікавих напрямків.
З цього моменту мої пересування були виключно на громадському транспорті, здебільшого на залізниці. Вона, хоч і не завжди є на 100% пунктуальною, все ще є найшвидшим способом пересування на середні та короткі дистанції. Тому нею тут користуються усі, від пенсіонерів до різного роду серйозних бізнесменів. Тут, на відміну від, наприклад, Укрзалізниці, немає жодних проблем з інклюзивністю. Всі подорожі доступні велосипедистам, власникам тварин та людям із обмеженими можливостями. Але є низка своїх інших проблем. По-перше, вочевидь, ціна. Короткі регіональні подорожі стартують від десь 20 фунтів, і чим далі міста і більше попит, ця цифра може улітати далеко за 100 фунтів. По-друге, за замовчуванням, резервація місця не входить у вартість, тому на найбільш популярних напрямках за ці гроші доводиться ще й їхати стоячи. По-третє, тут є давня традиція страйків працівників, під час яких паралізується робота на певних ділянках. Місцеві до цього вже звиклі і просто пересідають на автобуси та із затримкою таки дістаються своїх пунктів призначення. Оксфорд – це старе англійське місто, що знаходиться біля витоку Темзи та існує тут з середини першого тисячоліття. А з 12 століття тут функціонує найвідоміша установа міста – одноіменний університет. Через свою студентськість це дуже жваве і молоде місто. З цієї ж причини воно надзвичайно велосипедне. Таку концентрацію двоколісного транспорту я бачив хіба що у Нідерландах. І з цієї ж причини воно вельми творче та креативне. Музичний профіль тут доволі багатий. Звідси походять Falls, Glass Animals і відомі багатьом Radiohead. І увесь цей двіж на тлі старовинної саксонської, готичної та неокласичної архітектури. Тут, вочевидь, дуже багато цікавих та унікальних будівель та елементів. Наприклад, на початку 20-го сторіччя, щоб поєднати два навчальних корпуси, звели ось цей місток. І це доволі рідкісне рішення, яке має всього два аналоги у світі. Тож зараз такий міст є у Венеції, тут і в місці, яке тут не прийнято називати «Голос», а саме у Кембриджі. Кембридж та Оксфорд мають давню історію конкуренції саме через наявність в них одних з найвідоміших університетів світу. Але поняття університету тут трохи відрізняється від того, до чого ми з вами звикли. По факту такого місця або такої будівлі, як університет Оксфорду, не існує. Це організація, що об'єднує 39 різних коледжів, що в свою чергу є місцем проживання, перебування та заняття студентів, що туди поступають. Це проживання коштує в районі 13 тисяч фунтів на рік, що за англійськими мірками є доволі адекватною сумою. Саме ж навчання, в свою чергу, відбувається у так званих департаментах, де з різних коледжів студенти вивчають дисципліни, які їм призначені у програмі. І навчання стартує десь від в районі 9 тисяч на рік і може доходити до 50 тисяч. Мені сказали, що найдорожча спеціальність тут – це якась там філософія, на якій зазвичай навчаються майбутні політики. І, мабуть, поступати туди варто лише заради того, щоб потім хизуватись, що колись навчався разом із майбутнім президентом. Одним із найвідоміших таких випускників є Білл Клінтон, який в одному зі своїх інтерв'ю розповідав, що у бутність оксфордським студентом курив тут заборонені речовини, але не взатяг, про що тут іронічно жартує найстаріший паб міста. Це дуже культовий заклад, в якому були, мабуть, усі оксфордські студенти. А також тут харчувалася та відпочивала знімальна група фільмів про Гаррі Поттера. Про їхнє кіновиробництво у Оксфорді розповім трохи пізніше, а поки що... Давайте поговоримо про одну з найвидатніших установ у Оксфорді, до якої мають доступ всі студенти, і це Бодлеанська бібліотека. Це не сама бібліотека, це камера Редкліфа, яка є її частиною. Коротше, камера Редкліфа – це, перепрошую за штамп, справжня візитівка міста. Вона називається так не на честь актора з Гаррі Поттера, а лікаря Джона Редкліфа, що випустився з одного з коледжів і в останні роки свого життя всі свої статки залишив, щоб звести для своєї альма-матер нову чудову будівлю. Тобто, ніфігова така вийшла філантропія. Та, на жаль, потрапити всередину камери Редкліфа можуть лише студенти Оксфорду. Тому замість того, щоб розглядати її інтер'єр, розкажу вам факт, що об'єднує Харків та Оксфорд.
це те, що тут теж не можна ходити по газонах. Та це не через те, що хтось із керівництва так вирішив, а тому що, згідно з легендою, монахи, які, власне, заснували цей заклад, просили, щоб їх ховали на території університету. І фактично ходити по траві – це значить ходити по їх залишках. От. Окрім камери Редкліфа, Бодлайнська бібліотека займає ще 4 великих корпуси і за своїм розміром та колекцією є другою у королівстві після королівської, відповідно, бібліотеки у Лондоні. Цікавий факт, що на головній площі Бодлайнської бібліотеки є всього 2 статуї людей – Вільяма Герберта та, десь отам зверху, короля Джеймса VI. Перший задонейтив на будівництво просто якісь баснословні суми грошей, а другий задонейтив в бібліотеці лише 2 свої книги, з якими він там і сидить. Але не респектнути монархії вони просто не могли. Та, попри свою супермузейну зовнішність, це цілком діюча дослідницька бібліотека, де у різних корпусах або школах досліджують, відповідно, різні предмети. Найновіший корпус Бодлайнської бібліотеки відкрили у 2015 році, і це з архітектурою зовсім інша споруда, з 11 рівнями, 3 з яких входять під землю, але мета, в принципі, та сама – зберігати тисячі або сотні тисяч або мільйони книжок, журналів та газет, що протягом років видавалися у цій країні. Сумарно в усіх її сховищах зберігається 13 мільйонів друкованих екземплярів, в тому числі дуже рідкісні оригінали англійських авторів. І виносити жодну книгу з читальних залів не дозволено нікому за будь-яких умов. Навіть коли король Чарльз І у 1645 році попросився забрати щось додому, йому було відмовлено. А на території Бодлайнської бібліотеки також знаходиться одне з найвідоміших приміщень у Оксфорді. Це так звана Divinity School – найстаріша кімната, яку використовували для навчання. Її збудували у 15 сторіччі і вивчали тут теологію та різні інші релігійні науки. Не впевнений, що ці 2 слова можна застосовувати в одному терміні, але якось так. Вона вважається однією зі світових перлин готичної архітектури із безліччю деталей та різних складних будівельних технік. Та, звісно, в більшості вона відома як локація фільмування Гаррі Поттеру. Вона зображала медичне крило, де головні герої лікувалися після всіляких не дуже вдалих трюків під час квіддічу. У цьому місті найбільша концентрація джерел натхнення та приміщень, що використовувались при фільмуванні франшизи, поза межами студії Warner Bros., про яку я розповідав у відео про Лондон. Обов'язково потім гляньте. Та найбільше сховище Гаррі Поттерівських локацій у Оксфорді знаходиться у Крайстчерч. Крайстчерч, або у дослівному перекладі «Церква Христа» – це один з найвідоміших та найбільш вражаючих коледжів у Оксфорді. І з такої назви доволі дивно, що це був 13-й коледж, що був заснований у місті. Та попри назву тут вивчають не тільки різні теології, а і безліч різних напрямків, в тому числі ту саму політичну філософію. І серед випускників 13 британських прем'єр-міністрів та багатько політиків по всьому світу. На даний момент тут числиться більше 600 студентів, і я навіть не можу уявити, яке це відчуття вчитись у цих прадавніх стінах, бо куди оком не глянь, це суцільний Гогвартс. Власне, як я й казав, деякі закутки ним і є. По-перше, ось на цих сходах фільмували сцену, де Гаррі Поттера та його кінтів вітала з поступленням до Хогвартсу професорка МакГонагал. Welcome to Hogwarts. Якщо прийти сюди в кінці дня і впіймати момент, коли тут немає туристів, то виглядає все прям доволі автентично. По-друге, деякі сцени знімалися на внутрішньому подвір'ї та у коридорах коледжу. Зокрема, знову ж таки, з першого фільму, коли Гаррі Поттера задрафтували до команди з квіддічу і потім показували спортивні регалії його татка. Навіть без реквізиту та факельного освітлення все навколо виглядає ніби готові кадри з кіно.
Тож саме знімалося тут лише декілька сцен, але надихалися вони цим коледжем аж бігом. І ось це, мабуть, найбільше джерело натхнення. Це велика зала Крайстчерч, і концепція тут така сама, як і у магічному всесвіті. Довгі столи, за якими харчуються студенти, щоправда, не розділені по факультетах, великі вітражні вікна, високі стелі і портрети визначних діячів коледжа. І дуже дивно бачити сучасні фотографії поміж прадавніх малюнків, немов хтось зі студентів вирішив приколотися та повісив сюди свого родича. Звісно, у стрічці велика зала виглядає більш об'ємно та вражаюче, але як для реального життя це просто неймовірний люкс. Всі ці вінтажні меблі, на яких, судячи зі слідів, сиділи немало, всі ці вікна з вітражами, посуд, кейтерінг по краях. Скажімо так, в мене столовка в університеті була трохи простіша. Головна ж відмінність від Гогвартсу – це усі сучасні деталі, що сюди інтегровані. Кухня, різне принаддя та електроніка. Якщо я правильно пам'ятаю кіно Всесвіт, то ось такої штуки із сенсорним екраном, щоб забронювати собі обід, у кіно Всесвіті не було. Все ж таки магли щось та й вміють. Та все ж головна локація Крайстчерч та одна з головних у місті ніяк не пов'язана із фільмуванням Гаррі Поттера. Через те, що більшість коледжів засновані за участі релігійних інституцій, то у більшості з них на території є свої каплички або цілі церкви. І собор у Крайстчерч є найбільш величним та вражаючим у місті. Він тут був за півтисячоліття до заснування самого коледжу, і для англійської церкви це унікальний випадок, коли собор такого калібру виступає ще й у ролі одного із фактично студентських об'єктів. Такого розриву від готичної архітектури, як у Крайстчерч, в мене не було ще ніколи. Взагалі я планував заскочити на територію Крайстчерч десь на годинку, підзняти та піти собі далі. Та зрештою блукав тут години 3, аж поки тут все не почали зачиняти для відвідувачів. А ще мене ні звідки так елегантно не виганяли, як з території цього коледжу. Якщо перекладати дослівно, то вихід, пане, ось з того боку. Будемо дуже вдячні, якщо газанете туди на повній швидкості. Британські манери. Сьогодні я планував відвідати ще одне місце, в якому знімали Гаррі Поттера. Ось це аббатство. Але мене настільки вразив Хогвартс, мене настільки вразив Оксфорд, що я вирішив залишитись тут на увесь день і ввечері зайнятися двома своїми одними з найулюбленіших справ – зустріти сансет та чогось поїсти. І це місто реально підзнесло мені дах своєю, не знаю, енергетикою. Я не дуже часто застосовую такий езотерично-суб'єктивний термін, але от в цій суміші архітектури, стильних людей, студентського двіжу от є щось прям особливе. Тому це однозначно один з моїх топів для відвідування у Англії. Ну а далі відправимось у трохи більше місто, яке знаходиться трохи ближче до Бату. Прибув на наймальовничіший вокзал, що я поки що бачив у Англії. Це вокзал під назвою Темпл Мідс, що знаходиться у Брістолі. Це найбільше місто на південному заході Англії з населенням у майже в 500 000. Місто із дуже багатою морською історією. Зокрема, тут знаходиться перший в історії пароход, що перетнув Атлантичний океан. На жаль, вхід туди сьогодні був закритий, тому довелося зазирнути на нього з повітря. Пізніше Брістоль був відомий як батьківщина компанії Boeing, ще пізніше як батьківщина відомого вуличного художника Бенксі. Тут проводять цілі пішохідні тури його роботами. Та в мене до цього ставлення, в принципі, як і у місцевих, що просто гуляють повз його роботи. Ну, типу, Бенксі і Бенксі. Хоча слід визнати, що я все ж таки пішов та на них подивився.
І досі достоменно невідомо, хто цей митець насправді. І це абсолютно дивовижно зберігати такий рівень анонімності, бо його творчість вже давно виїхала за межі брістольських стін. Зокрема, декілька з його робіт з'явилися на стінах в Ірпіні та Бородянці. І як би хто не ставився до самих творів, заперечувати світовий культурний вплив цього брістольського митця буде безглуздо. Ну а що стосується музики, то звідси походить знаменитий тріп-хоп-бенд Massive Attack. До речі, одна з гіпотез щодо особистості Бенксі – це те, що він є одним з учасників цього гурту. Але ми тут з вами зібралися не заради пліток. Якщо описувати Брістоль одним словом, то це різноманітність. Тут стріт-арт сусідствує з соборами та якимись агітками від британської соцпартії. Місто водночас дуже спортивне і тусовочно-креативне. Тут є 2 університети з 50 тисячами студентів, і при цьому Брістоль вважається одним з найкращих та найбезпечніших для родин. Подобається, що тут є якась емпатичність. Якби в нашій країні дуже важка ситуація, війна, і я можу бачити, як люди найпростіші, скажімо так, робочий клас, які самі не мають великої зарплатні, вони з задоволенням допомагають нашим людям і дуже відкриті до нас. Івана та Єгор працюють лікарями та живуть у Англії вже більше 5 років. І до того мешкали на Брайтонщині, потім переїхали сюди, та ми з ними перетнулися за ранковим кавуліном, щоб обговорити їхні враження від Туманного Альбіону та його мешканців. Вони дуже піклуються за свою природу, за свої традиції, за тварин. Ти не побачиш тут бездомних ні котів, ні собак. І при цьому в них дуже немає багато притулків тварин. Тобто це є гарною практикою не заводити породистих собак більше. Вони швидше подумають, ага, давайте ми, це так називається, всиновимо. Adopt. Це дуже рахується правильним і вони так роблять. Брістоль також є одним із флагманів сучасної урбанізації. І, як і Оксфорд, є надзвичайно велосипедним містом. С этого региона начиналась вообще National Cycle Trail Pass. И одна из таких самых знаменитых трасс – это прямая велосипедная дорога только для велосипедистов из Бристоля в Бас, которую оценивают, можно проехать где-то за 40 минут. Городские власти стараются развивать это направление, стимулировать велосипедистов. Есть такая схема для медработников, как NHS Cycle Scheme, когда тебе могут дать беспроцентный кредит на покупку велосипеда, бесплатные парковки, ремонт, обучение. То есть все, чтобы вы катались на велосипеде. Кредит на покупку велосипеда? Да, безпроцентний. Да. Вау, люкс. І навіть вони додають ще якийсь відсоток, покривають грошима. Тобто так, в цьому місті можуть навіть трохи доплатити за те, що ти пересів на ровера. В таких умовах, мабуть, можна жити. В цілому це дуже сучасне та затишне місто із доглянутими набережними, стильними закладами, різноманітними музеями. Та мене тут найбільше зацікавило одне конкретне місце. Колись брістольці були одним із піонерів у сфері подолання океанічних хвиль, а зараз стали одним із піонерів у сфері їхнього штучного генерування. На околицях Брістоля знаходиться один з найсучасніших центрів серфінгу на штучні хвилі в усьому світі. Такі об'єкти останніми роками набули широкої популярності, бо ентузіастів серфінгу побільшало, але не всі мають можливість та час перебувати біля океану. І антураж навколо нагадує невеличкий серф-оазіс посеред англійських полів. Магазин відповідного спорядження, бунгало для гостей, які заїжджають сюди на декілька днів. Навколо всі пересуваються територією на скейтах, а в центрі цього всього затишний ресторанчик, у якому віддалені працівнички закінчують свої ранкові зідзвони і готуються до основної страви. Тож вся магія відбувається ось у цьому загадковому білому циліндрі, про який мені ніхто зі співробітників не вирішився розповідати, тому що це є інтелектуальна власність компанії Wavegarden. Компанія заявляє, що їхня система використовує в середньому в 10 разів менше енергії, ніж традиційна пневматична система. Якщо коротко, як це працює, то в пневматиці вода поступає до спеціальної камери і потім видувається з неї, тим самим створюючи хвилю. Тутешня ж система використовує набір із декількох
синхронізованих панелей, що виштовхують хвилю необхідного розміру. А повертаючись назад, вона регенерує частину енергії за рахунок так званої рекуперації. І тут просто купа різноманітних параметрів, що дозволяють робити до 30 різних видів хвиль для будь-якого рівня серфінгу. І коли ця штука починає гнати хвилю, то здіймається такий порядний майже океанічний вітер. Тобто потужності там, дай Боже. І я, само собою, приїхав не тільки дивитись на цю потужність, а й особисто її випробувати. В групі, до якої мене записали, трапився дуже дотепний та досвідчений інструктор Меті, який, дізнавшись, що я з України, розповів, чим він займається на дозвіллі. As well as being a surf coach, I'm also a member of NAFO, which is the North Atlantic Fellow Organization. We're based on Twitter, and we basically shitpost Russian propaganda with memes of Shiba Inu dogs. And they all believe that we're employed by the CIA. We're not. We're just ordinary people that hate genocide and hate what the Russians are doing in Ukraine. So somebody online spouting Russian propaganda tags in fellas, and then within minutes they've got thousands of replies from the fellas, which then destroys their propaganda, posts the truth. And, does it work? Yeah, it really works. They hate us. They really hate us. Окрім мемів, ця організація також допомагає з різними коштозборами, а її значимість визнав сам міністр оборони, подякувавши у своєму твіттері. І так, це офіційний аккаунт Резнікова. Тож, подякуємо хлопакам і ми, і повертаємось до наших серфінгів. До речі, щодо ціни, коштує це задоволення просто шалених гривень, 72 фунти за сесію з інструктором. Та без інструктора годинна сесія коштує 55 фунтів, і якщо у цей же день брати ще одну, то вона буде коштувати вдвічі дешевше. Це, особливо для європейських зарплат, дуже і дуже адекватні гроші, і це дає можливість майже усім в країні принаймні спробувати цей прекрасний вид спорту. Okay, let Teddy go. You go, Teddy. І отак от весь час. I waste all my energy paddling out, and then when I have to paddle to actually surf, I'm too tired. Та в плани Метті не входило залишати мене без хвиль, тому за його підтримки мені все ж таки вдалося щось в той день поїхати. Результат дня – 1,5 кволенькі хвильки, але поставив галочку у ось такому от виді серфінгу. Щоб компенсувати відсерфлені калорії, повертаємось з околиць Брістоля до околиць Бата. На одному зі схилів навколо міста у традиційному на вигляд маєтку знаходиться заклад із традиційною на вигляд назвою «Зайці та гончі». Всередині традиційний на вигляд інтер'єр, і я не дарма спамлю цим словом, бо я попросив Дмитра та Юлю показати мені якесь по-справжньому, відповідно, традиційне місце. Значить, що в нашому зайці та собаках на вечерю? Це традиційна англійська пюрешка, традиційний англійський салат і якийсь традиційний англійський пиріг. І дуже багато грейві, або по-нашому підливи, яку вони заливають прямо з якогось термоса. Не те, щоб найзожніший варіант на вечерю, але дуже і дуже традиційно все. Так. Розкладаю цей пиріг.
Ну що сказати, ситно, домашненько, але взагалі жодної феєрії смаку. Просто тісто, курка, гриби, підливо, пюрешка і салат. От наче мама була в поганому настрої, наготувала тобі, щоб ти наївся і просто відстав від неї. І, звісно, все це не за пузато-хатівськими цінами, скажімо так. Така тарілочка коштувала 18 фунтів. Справедливості заради, це не найдешевший заклад, і, забігаючи наперед, попереду ще чекають набагато дешевші та не менш традиційні гастровраження. А поки що невеличка завершальна прогулянка вечірнім батом і відбій, бо завтра чекає дуже і дуже насичений день. За ці 3 дні, що базувався у Баті, я по факту відвідав всього 3 міста, включаючи сам Бат, але отримав просто неймовірну кількість вражень та трохи культурних відкриттів. І це всього лише один клаптик Англії, до того ж доволі туристичний. А завтра я планую трохи змінити декорації та відправитись до одного з найменш відвідуваних куточків цієї країни. Кататися британськими потягами – це забавка зовсім не дешева, і паровозик, на який я очікую зараз, коштує 112 фунтів. Але є тут один спосіб, про який знають далеко не всі, щоб не відлистувати кожного разу такі шалені гривні. Це так званий Brit Rail Pass. Це абонемент, що дає безлімітні подорожі на залізниці на фіксовану кількість днів. І головний прикол в тому, що він призначений для іноземців і купити його неможливо на території Британії. Якщо зайти на їхній сайт, то покажеться, що цей продукт не є доступним для придбання. Але є невеличкий лайфхак чи валідний спосіб це зробити. Просто зайти на цей сайт з української сімки у роумінгу. Коштувало це мені 260 євро за 8 днів, і це відбилося вже за перші 3 дні подорожей. Тож за 4 години цей потяг має доставити мене до дуже мальовничого регіону під назвою Корнуолл. І ця подорож виходить прям неймовірно насиченою різними цікавими локаціями, подіями та знайомствами. І я вирішив, що на випадок, якщо на монтажі вирішу розділити її на 2 частини, записати зараз якісь проміжні підсумки. Англія мене прям щиро вражає. Це країна із своїм ненаграним колоритом і, звісно, своїми нюансами. Тут картинка не тільки прекрасна, тут є дуже багато моментів стосовно сміття, стосовно іноді лінивості та дивного ставлення місцевих. Але що мене найбільше тішить, це те, що, як мені виглядає, Англія підтримує Україну максимально щиро, без якоїсь мотивації. Це вже не перший раз в цій подорожі, коли мій Lumix S5 Mark II кудись падає, і окрім однієї невеличкої вмятини, з камерою все в абсолютному порядку. Це просто якийсь моноліт. До речі, сама камера просто топчик. Вони у другому поколінні додали фазовий автофокус, і тепер це чи не найкраща за свої гроші пропозиція на усьому ринку фулфрейм камер. Дуже дякую Panasonic Ukraine за те, що дали її мені на тест, і перепрошую за те, що я такий незграбний. А от мікрофон, судячи з усього, не вернувся. Але в будь-якому разі величезна вдячність Англії та народу Англії за всю величезну підтримку, що вони надають. Звісно ж, дуже велика вдячність вам за те, що подивилися це відео, і побачимося в наступному. Тож у наступному відео ми поговоримо про Корнуолл, справжні хащі та індустріальну скарбницю Англії, про музичний та футбольний Ліверпуль та сходимо у дуже мальовничі англійські гори. Тому нагадую про кнопку підписки та інші ютубні кнопки і до зустрічі!